нашій школі традиційно відбулась виставка робіт учнів художнього відділення напередодні Великодня. Роботи яскраві, присвячені, звичайно, святу такому прекрасному, але в експозиції можна побачити, крім патріотичної теми, яка пронизує всю виставку, і темні кольори. Діти дуже переживають і вимальовують свої страхи, переживання, можливо, переживання за майбутнє. Можна побачити, наприклад, турботу за навколишній світ, про пташок, ось тварин, любов дітей до тварин всім відома, і вони переживають. Ось такі оригінальні, наприклад, голуб Мира, тобто як і радісна, і печальна така собі виставка, тому що ми бачимо переживання учнів. Учні вибирали однозначно самі тематику, але ж творчість художня, вона дозволяє дитині вималювати всі свої переживання, тобто своєрідна арт-терапія. Тому що дитинство, це дитинство, воно одне, і, на жаль, припало так війна на цей період саме цього покоління. В школі у нас два художника-викладача – це Мандро Лариса та Попович Людмила. Вони досвідчені викладачі, їх дуже люблять учні. Це така спільна творча праця і любов до мистецтва дала можливість ось створитися такій виставці. Представлено на виставці, крім малюнків, ще й прикладне мистецтво. Видно, що діти дуже з великою радістю приступали до роботи, тому що в основному, знову ж таки, це переживання, їх супроводжують дітей напротязі вже більше року. Тому якась радість, щастя, там, весна відобразили все ж таки на кінець-то в роботах, і ми дуже задоволені, що дітки так вже якось реанімують свій внутрішній стан і радіють так. Нещодавно ми долучились, і викладачі, і працівники, і учні, до акції «Сміливим від смілян». І саме ось такі обереги були передані разом з пасочками, смаколиками на передову. Крім того, ми виготовили, це дорослий склад колективу, виготовили 4 сітки маскувальні. Ми всі дуже хочемо, щоб пошвидше настала перемога. Ми хочемо, щоб всі батьки наших учнів, щоб всі наші родичі, всі сміляни, всі українці були живі, здорові і з мінімальними, знаєте, втратами душевними і моральними пережили, дочекались і звершили перемогу. Всі разом до перемоги, всіх зі святом, з Великоднем, і нехай Господь оберігає всіх нас, нашу державу і наших дітей, і надає нам щастя, любов і добро.